Ні, куди ж ви на волну? Ні, ну, давайте.
Так,
Бабуся? Знаємося одну. Знаємося одну. Так. Оля, ти куди? І так, зараз ваша задача. Так. Дайте нам ще, будь ласка, два обруча, щоб було по-чесному. Зараз ви до нас будете підходити. Як ви думаєте, дітки, що це в нас? Які це гавки? Що це таке? Який мішок? Що це таке? А як називається? Ріжок. Ріжок. А що в нас в ріжку не вистачає? Пульок, правда? Отже, ваша зараз задача. Тут стане дідусик, там стану я. Ви маєте підійти до кола по одному і закинути нам сюди кульку. Зрозуміли? Готові? Приготувалися? Так? І поїхали. Молодці! А тепер дивіться, що буде! Ну, давай ще! Так! А тепер зробимо дощ морозиво! Так, а ми ще розбачимо! Дайте, кидайте, кидайте! Субтитры сделал DimaTorzok.
Ну що, дітки, раді були вас бачити. Час нам вибирати. До побачення. До побачення. Мало сюди, я йду живіше. О! Подарунки. А ми думали, що ви забули. Ми забули. Скажіть, будь ласка, а віршики хтось знає? Я знаю. Ну що, давайте тоді по одному підходимо. І дідусик буде давати подарунок. Вітаєш? Держи. А ну, смотри, на плане. Держи.
А то мене почекайте.